Мені 40 років, я мочусь, коли кашляю. Що робити? Ну, перш за все, якщо ви говорите про ситуацію, коли ви кашлянули, стрибнули, коли ви засміялися, або чихнули, або налякалися, і при цьому не втримали сечу, то це називається стресове нетримання сечі. Причин для стресового нетримання сечі може бути багато, починаючи від віку і закінчуючи, наприклад, закрипами і палінням. Хоча іноді це може здаватися дивним, як паління може впливати на стресове нетримання сечі. Взагалі ця тема дуже важлива, тому що насправді майже 40% жінок знають, що таке стресове нетримання сечі. Верніше стикалися з цією проблемою, але не завжди знають, як діагностувати, що з цим робити і як